Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно пропоную приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, то запрошую у відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти доволі рідкісний інструмент. Це ручний плиткоріз Сірі. Сірі – це італійська торгова марка, це реально італійський плиткоріз. У Сірі взагалі є досить цікаві інструменти, які мені подобаються. Особливо мені подобається каретка для великого формату, подобаються їхні одинарні присоски. Ціна і якість, як на мене, відповідає, гарна ціна-якість. Там пару років назад у мене я стикався з цим плиткорізом, це Сірі Pro 90, і у нього були деякі недоліки. І пройшло 2 роки, і я думаю, візьму, подивлюсь, а що ж змінилося. Але італійці вперті, нічого не помінялось. Тому зараз я детально зроблю огляд його, потім детально буде спроба різу, спробуємо різати, батл, наприклад, Sigma 90 проведемо. А потім я зроблю його доробку в деяких моментах і також подивимося, як він вже буде різати після доведення до ума. Скажу відразу, в такому вигляді його не можна застосовувати для різу для українських замовників, не для італійських. Для італійських він підійде з його похибками і недоліками. Аж бігом підійде. Тому, звісно, хочеться купляти щось українське. Українське в розробці плиткорізи. Поки нема українське, треба купляти європейське, а вже в останню чергу купляти китайське. Перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. Не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. Бачите росіянина, відразу йому вказуєте напрям за руським кораблем. Тепер перейдемо до огляду. Традиційна моношина. Товщина, ширина відповідає, скажімо там, тим параметрам, що він запросто може прорізати товщину як мінімум 12 мм. Це просто, для нього це просто. Класична компоновка, яка традиційна і в Сігмі, і в Монталіті, і в Сірі. Почнемо з корпусу. Тут єдиний цільно-алюмінієвий з твердого алюмінія корпус, який дуже жорсткий і витримає любе навантаження по різу плитки. Немає в мене претензій до корпусу. Як ви бачите, тут закінчується ось таким вкладишем з металу. Цей вкладиш дозволить, витримає любі навантаження, не розплещеться, тому що це алюміній, а це вже метал. І він буде працювати все життя. Стоять прижимні площадки, які не дозволять плитки рівно стояти перед різом. Це інколи дуже важливо, щоб воно чітко стояла і нікуди не нахилялася ця плитка, щоб був рівний різ. Особливістю цього плиткоріза є ось така оригінальна каретка, яка їздить на багатьох підшипниках. Ці підшипники можна підтягувати, у неї немає ніякого люфта, від слова взагалі. Сама конструкція оригінальна і досить цікава і досить вдала. Якщо ви подивитесь, тут досить і вузькі є розламувачі, і ось такі широкі розламувачі, які дозволяють ламати плитку різного формату. І повірте, досить легко ламають. Звісно, тут цікавий механізм. Щоб різати, вам треба
трошки вперед, тут на пружинки, бачите, от такий виріб. Якщо б різати, треба вперед посунути. Ця ручка натискає на ось цей рычаг, і ним можна різати. Звісно, все нічого, але, як завжди, є ложка дьогтя. Є ложка дьогтя. Дивіться, ось тут люфт, десь біля 1 мм, а може і більше. І знизу люфт такий самий. Тому тут в загальному виходить люфт біля 2 мм. Тому похибка в будь-якому випадку буде. Цей люфт нікуди не дівається при різі і теоретично не дінеться. Ми перевіримо. І буде, звісно, пузо. Воно тут ізначально буде. Тому я спробую доробити і спробувати, щоб тут не було таких диких люфтів, і спробувати різати і з люфтом, і без люфта. Крім того, стоїть різець, подивіться. Різець видно, шикарно видно. Але це вже традиційний, цей різець вже 10-20 років, цей різець 22 мм без підшипника. 22 мм і без підшипника, воно ріже. Але, звісно, сколи в ньому будуть більше, ніж 22 мм з підшипником або 15 мм. Тому я спробую поміняти на інший різець, щоб, ну, скажімо так, щоб експеримент вдався. Так, шина. Тепер моношина. Яка у неї товщина? Товщина у неї 10 мм на 50 мм. Цієї товщини достатньо на довжину 90 см, щоб не було, щоб вона не вигиналась. Вона досить жорстко стоїть. Кріплення. Кріплення досить цікаве. Подивіться на кріплення. Я так розумію, вони або звідкись скопіювали. Тут незрозуміло стоїть оця прокладка. Лишня. Бачите? Ось ця прокладка. Тут з 3 частин. Основа, прокладка і основа. Чому не зробити суцільне? Я не розумію. Ну ладно, залиште 2. А чому 3? У Сігми, наприклад, 1. Тобто єдиний виріб, подивіться. Це єдиний виріб. І так має бути. У Рубі ТП з 2 частин, перша і друга. Пояснюю, чим більше частин, тим менше жорсткість, бо воно кріпиться болтами, відстань між болтами більша, тому не зрозуміло для мене, чому це зроблено. Так, переходимо до лінійки. Лінійка. Скажу відразу, різ відбувається від хвостовика вперед, тут правильно, тут нічого не мішає, як в Сігмі. Сігма мене дратує, що лінійка неправильно стоїть, її треба обходити або взагалі зрізати, щоб вона не мішала. А в Сірі нічого не мішає. А якщо мішає майстру, то можна навіть і прибрати в бок оцю лінійку, щоб вона не мішала. Все нічого зроблено, але я перемірив площину цієї лінійки, вона ідеальна, пряма. А ось додаток, дивіться, додаток має ось таку похибку, приблизно біля міліметра. Я не розумію, як це можна було, і причому ця похибка вже зберігається вже більше 2 років. Та зробіть, щоб була єдина плоскість. А так виходить, що ну, оцей додаток просто можна зняти і викинути. В принципі, він глобально і не потрібен. Тобто більшість різу приходиться на праву сторону, щоб не мішати вам. Але якщо ви щось зробили, то доводьте його до ума. Слідуюче, перевірив я лінійку. Лінійка, я спеціально калібрувальну лінійку купив. І на більшості плиткорізів воно йде один в одному. Тут же на пів міліметра, на довжину 20 см, на пів міліметра чомусь у міліметраж більше на пів міліметра виходить в Сірі. Я не знаю, це, мабуть, вони клеють цю наклеєчку і вона розтягується. Іншого я
нічого не можу сказати. Слідуюче. Швидкої, скажімо так, налаштування тут немає. Тут, бачите, ось тут, якщо ми відкрутимо фіксацію лінійки, дивіться, ось тут є такий вказівник, який вказує на кут, який ви можете ставити. Від 45, звісно, до 0. Щоб переставити лінійку, треба відкрутити і вставити в іншу різьбу, яка нарізана в алюмінії. Пояснюю, що таке алюміній. Нормальні виробники, ну, сірі це нормальний виробник, але вони, скажімо так, дуже спрощують. Нарізають, тут вставляють спеціальний вкладиш з різьбою, а тут різьба вкладена прямо в алюміній. Так само тут алюміній, а тут вставляється в метал. Ось тут правильно зробили. Алюміній вставляється в металеву трубу, і якщо зноситься металева труба не зноситься, зноситься лінійка і ви можете поміняти. А тут метал закручується в алюміній. Понятно, що тут навантажень особливо ніяких немає, тому можемо, скажімо так, простити це сірі, це допустимо. Тепер калібровка. Калібровка відбувається на куті 45 за допомогою ось таких ексцентриків. І з одної і з іншої сторони ви можете відкалібрувати 45 і 45 з іншої сторони, і вже тоді різати. Кут 90 виставляється за допомогою, бачите, ось так ви його опускаєте і виставляєте за допомогою ось цього ексцентрика. Ну, в принципі, все, що треба, є. Калібровка зі шкалами є, кути є, все нормально. Переходимо ми, лінійка пряма, що саме головне. А пів міліметра ця похибка можемо, скажімо так, простити. Слідуюче, боковий упор. Боковий упор, тут, бачите, він знімається і можна його поставити де-інде. І потім затиснути. Ну, дуже цікаве рішення. Зараз подивимося. Ми от затисли. І люфта немає. Кут 90, відповідно, тут соблюдається. Немає в мене претензій до цього бокового упора, який можна посунути швидко, який можна зафіксувати. Якщо не треба, можна швидко зняти, а не повністю витягувати. Немає претензій. Слідуючи, лапки. Ось по лапкам тут взагалі рай. Дивіться. Одна, друга, третя. Вам не вистачає ось така четверта, яка відхиляється де-інде і як можна її ставити. Ну просто, як на мене, дуже гарно це зробили. І ці лапки мають місце на існування. Зараз я їх поставлю назад в транспортне положення. Так, це ми подивилися. Слідуючий момент. Перевернення. Якщо ми її перевертаємо, то ми бачимо, що тут, раз, два, три, всього-навсього 4 упори, 4 ніжки. Чому ця ніжка стоїть так далеко до середини? Вона має стояти ось тут. Ось тут має стояти. Це неправильно, тому що якщо ви будете проводити розлом на самому кінці, буде припідніматися, можливо буде припідніматися весь плиткоріз. Чому тут посередині немає ніжок? Теж не зрозуміло. Це саме відповідальне місце, де тримається навантаження. І, звісно, би ніжки допомогли, щоб він не прогинався. Тому що є, скажімо так, така плитка, що треба її ламати навіть посередині. І, звісно, хотілося б, щоб і тут були ніжки. Але це вже треба самостійно дороблювати. Так, по решті, ребра жорсткості, алюміній. Немає у мене претензій, все охайно зроблено. Так, ось, в принципі, і весь огляд такого цікавого плиткорізу. Звісно, буде цікаво вам, а як же він ріже. І це ми перевіримо. Чекайте, будуть батли, буде порівнянні різи з іншими плиткорізами. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!